Депутатка обласної ради Юлія Світлична відвідала Кагичівський район. Вона вислухала проблеми місцевих жителів та пропозиції щодо покращення умов життя в районі. Подробиці далі. Кагичівська районна лікарня. Щорічно тут в стаціонарі лікування проходять близько 3-3,5 тисяч пацієнтів. Поліклініка приймає в середньому 400 осіб на добу. До лікарні звертаються не тільки жителі цього району, а й сусіднього Сагнавщинського. Під час візиту Юлії Світличної до лікарні пацієнти в першу чергу стали скаржитися депутату на те, що є ризик закриття медичної установи. Приїздять сюди в Кагичівський район лікуватися із Сагнавщинського району, із Краснограду, міста Краснограду, Красноградського району. Ну і ми б хотіли, щоб у нас за місцем нашого проживання залишилася лікарня. Це для нас дуже важливо. У нас кваліфіковані сімейні лікарі, нервопатологи, стоматологи. Ми їм дуже вдячні. Юлія Світлична говорить, що пам'ятає цю лікарню, бо не раз тут була під час ремонту, особисто контролювала хід робіт, коли очолювала регіон. Зараз люди висловлюють сподівання, що саме вона зможе допомогти району у збереженні медичного закладу. Таких лікарів і таких лікарні їх просто треба берегти, як зіницю ока. І з того, що у нас ще залишилося, з того, що було зроблено. Розумію вас. Не дамо. Вся надія тільки на вас. Тільки на вас. Не дамо. На ваше тверде слово. Не дамо. В лікарні три відділення – хірургічно, гінекологічне, терапевтичне та дитяче. Крім заміни вікон і капремонтів всередині приміщення, за три роки отримали нове обладнання, в тому числі операційні столи, апарати для наркозу. Зараз, якщо лікарня не відповідатиме вимогам, які передбачає медична реформа, заклад можуть закрити. Поки що рятують кошти, які виділяє районний бюджет, але і самій лікарні потрібно заробляти гроші. Нам поки виділяють на 4 місяці гроші, що ми те, що нам не проходить по контракту, ми те, що ми закрили. Ну, нікого, ще повторюю, нікого не скорочуємо, ми працюємо далі. В повному составі. Так, надіємося на три пакети, які у нас дуже прийти. За словами депутата обласної ради Юлії Світличної, наразі потрібно зробити все можливе, аби не допустити скорочення медичних закладів. Мовляв, не для того будували та ремонтували протягом 3 років, щоб зараз все зруйнували в один момент. Останнім часом дуже багато зроблено ремонтів по лікарнях і районних, і міських, і амбулаторії, і будуються, і ремонтуються. І зараз стикаємося з такою проблемою щодо скорочення медичного персоналу або закриття в цілому лікарень. Цього не потрібно допускати ні в коєму разі. Люди проти, і ми поспілкувалися із медичним персоналом, поспілкувалися із пацієнтами лікарні. Люди дуже стурбовані цією проблемою. Реформа потрібна, але потрібно робити реформу так, щоб вона йшла на користь людям і була зрозуміла як громаді, так і лікарям. Світлична пообіцяла пацієнтам та персоналу лікарні тримати питання утримання лікарні в належному стані без скорочень на особистому контролі. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини.